Київської обласної державної адміністрації Олександра Ставка і від себе особисто наше сьогоднішнє зібрання. І хочу сказати, що я, як людина, яка народилась в місті із моєї Одеської області, на собі з дитинства чітко відчувала ту полікультурність, яку я відчуваю в Мелітополі. Це місто, де багато років представники багатьох національностей, культур, релігій співіснують в мирі. І це для нас, коли ми говоримо, там, ми сьогодні з Оленою Юріївною зранку були на іншому круглому столі із деякими ще колегами, да, який був присвячений якраз стратегії регіонального розвитку. Ми там говорили про соціальну згуртованість. Так от наша соціальна згуртованість повною мірою реалізується якраз на Мелітопольщині, де представники багатьох культур, багатьох релігій чітко бачать, як можна співіснувати в них. Ми безумовно повинні вносити зміни, да, і приймати законодавство, яке стосується наших національних меншин. Але я думаю, що найголовніше, навіть не ті норми і гарантії, які будуть чітко прописані в законі, а те, як на місцях місцева влада буде забезпечувати їх реалізацію. Тобто я хочу сказати, що спостерігаючи багато років за тим, як це відбувається в Мелітополі, місцева влада Мелітополя завжди реалізує навіть ще не прописані в законі норми. Чудові культурні товариства, чудові заходи, які присвячені національним святам, національна кухня. Це все якраз і робить той колорит, який виділяє Мелітополь і Мелітопольщину серед інших регіонів України. Я хочу побажати, щоб ви зберігали оцей свій колорит, свою особливість і розвивали її якомога далі. Дякую.